Слава на украинските герои! Победата на Украина ще бъде неминуема, така? Различимо и шире народ. В нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот. Доброго вечора. Ми з України. Це звідки Шевченко, той, що зараз, де небо тримають карпатські вершини, а й саме на полонинах готовся на довше у світі труба. Во-первых, за поддержку, и я знаю, что люди, которые поддерживали Навального, это, наверное, лучшие из России. Вот. Но...